А я знаходжуся в селі Белилоя. Тут дивлюся, група людей зібралася. Не можуть проїхати. Якого району? Коломийського району. Це біля Снятина. Вулиця? Що сталося там? А тут група людей стоїть, не можуть проїхати машини, дорожнє покриття не відповідає нормам. Що, вони перекрили рух чи що? Ні, вони просто не можуть приїхати машину, дуже погана дорога. І ми хочемо, щоб... Ви хочете повідомити про аварійну ділянку дороги? Так, ні, ми хочемо, щоб приїхав екіпаж поліції, прийняв від нас заяви і згідно статті 140 КУпАП. Це біля церкви, так? Хочемо, щоб приїхав екіпаж і зробив замір і відібрав у нас заяви. Їздили тільки що дорогу цю. Дорожне полотно не відповідає дійсності. Туди ще, до Красноставців. Просимо вас провести заміри згідно 140 статті КУпАПу. Добрий день. Слідчого відділення поліції на родині місці. Я на камеру зафіксую. Ми скривали поліцію, ми управління національної поліції, військовий Стрійко Ростович. Поступило нам ваше звернення, що не відповідає Ділянка ділянка, так? дороги дійсності. А ваша думка як? Ну гляньте так. Візуально не виглядає. Не виглядає. Ми би просили всі провести заміри, скласти відповідні документи. Дивіться, ми члени слідчо-оперативної групи. Потрібно вам, на жаль, зараз працівники ГРПП зайняті. Ми можемо їх дочекатися. Нам би пояснення від вас також би взяти з даного факту. І ви проведете заміри тоді, так? Ну, я думаю, що за вашу участь проведемо заміри і... І з цього, з багажника. Усі. Усіх пояснення? Ні, ви від нас відберете пояснення, а ми заяви дамо. Добре? Від кожного відберете пояснення. 7 заяв. У нас є наказ Міністерства внутрішніх справ 1395, де вказано, що оформлення поліцейських матеріалів ми не даємо пояснення, а ви складаєте постанову. Відкривайте наказ 1395. Якщо ви таки не маєте бажання заміри проводити, ще щось, ми можемо почекати працівників ГРПП, вони, якщо не маєте бажання, ми не будемо нічого мати проти. А ми з вами тут, я так розумію, на довший період часу, що поки зараз всіх пояснення візьмемо. Так. Ну, то й можна працівників ГРП визвати, щоб заміри провели тоді. Вони зараз на виїзд, Ну, якраз... почекаємо. Ну, я не знаю, зараз якось будемо організовуватися, щоб швидше було. Пояснення. Ні, Да. ну, там 7 чоловік. Зараз що буде? Ну, Зараз буде ще 5 або 10. Я би просив, щоб ще один екіпаж визвати, щоб можна було, щоб проводили. Вони на виїздах, розумієте, теж є повідомлення. Зараз ми Добре. Скажіть, як нам правильно поступити? Треба тепер ще один дзвінок на 102 робити, щоб приїхали працівники РПП? Ми візьмемо у вас пояснення і в подальшому ці матеріали будуть розписані працівникам, які відповідають за безпеку дорожнього руху. Ми би хотіли, щоб провели іменно заміри. Ну ж ми чогось вас визвали, ми чогось заяви, пояснення відбираєте. Ми ж не визвали просто так вас. Якщо ви маєте тільки від нас пояснення відібрати, то ми тоді не даємо ніякі вам пояснення, нехай приїдуть працівники ГРПП і відберуть у нас пояснення і всі складуть відповідні матеріали. Опис дороги зроблять, заміри. Так, це без цього воно просто нічого не піде. Добрий день. Добрий день. Ми визивали сьогодні поліцію в Белилуя біля церкви. Дорожнє покриття не відповідає дійсності. До Ви де проживаєте? Так, там був наряд поліції. Івано-Франка 37. Прошу. Працівники поліції приїхали, лише приїхали слідчо-оперативна група. А вони не... Прошу? Вони не уповноважені складати адміністративні документи. Нам потрібно ГРПП, щоб приїхали, які можуть провести заміри
і скласти. Милової Кобрицької, Так. так? Так. Оці погана дорога, оці пласти будуть вирізатися і по 10 метрів новий асфальт буде стояти. Тут, там далі по тій вулиці. Ямковий ремонт зробили дуже погано, пластів асфальту немає. Ці ями так і стоять далі. Щоб ви розуміли, дорожня служба, там працювали ці жінки і утрамбовували вони лопатами, шухлями. Та ні, Це нам обіцяли місяць жінки і назад. п'яні краще. Ціле літо вже обіцяють, можна сказати. Від липня місяця, середина літа. От один на місяць, потім сказали, ні, там у липні були, потім сказали, що в серпні вже буде дорога. Ямковий ремонт зроблений дуже погано, пластів асфальту ми не бачимо. Тут, там далі так само. Та просто ми жаліємо. З якого періоду часу ви вже звертаєтеся? Усно. Усно звертаємося з середини літа. Середини літа. Цього року. Цього року, так. Начальник автодору. Начальник автодору приїздив, мер обласного? приїздив. Та, З області були тут також. Мер приїздив, староста був. Обіцяли зробити, але свої обіцянки вони не виконують. Вже роки чуть не в колі. Був теж він тут. Буджак, Василь. Ми не знаємо. Власно ставиться, там ще теж є. Чи може хтось з представників, так? Чи впевнений, що начальник? начальник, сам начальник. Дорожне полотно не відповідає нормам. Погане полотно. Нам там обіцяли, що зроблять ті пласти асфальту, там засипали щебенку, там їздять Ми теж і би КАМАЗи, і фури, і та щебенка ще чуть-чуть її не буде, і далі будуть ті самі ями. Там ще гірші, ніж тут. От далі кінець Белелуя, там ще гірші ями, гірші участки. Добрий день. Що хочу вам показати дорогу? Дороги обіцяли нам зробити. Вітаю. Тебе зараз якісь проблеми з людьми і з тобою. Один такого руки подає, і вже справу залагодить. Але я ж тобі не даю, бо певне не залагодить. Що ми з цими дорогами будемо робити? А ці дороги будуть, ці що куски мають бути, вони мають робити. Ну я не знаю, зараз дзвонимо до Кіцула, при вас. Ну ми пишемо... Дзвоніть, а ну на громкі зв'язі, позвоніть. Включаємо громку зв'язь і запишемо і виложимо все в інтернет. Ну би люди знали, ну те, що... Він мені сказав, що бо він був тут, десь тому, коли ми це скінчили. Він мені сказав, що я це кінчу, буде у долині зайнятий цей асфальтоплатчик. Він каже мені, я це там кінчу, і цих по 10 метрів, що по 20 метрів, що мають це забирати, то він каже, ми це оремо і забираємо. Того вони нічого не кажуть. Але дивіться, типа, оті ями як робили, ні? Так. Там робили Дивіться, ви знаєте, Я вже вийшов з ними. що згідно закону 1395 на вас можу зараз винести постанову. От ми чекаємо поліцію, щоб на вас винесли. Я поліцейським дивіться, давав її. Що ви рішаєте? Я не зрозумів. Ми Що по цих дорогах? ми хочемо, щоб винесли постанову на когось, або але згідно 140-ї КУПАПу матеріали в заміри зробили. І би дали нам відповідь, коли конкретно дорога буде, а не так на словах. Бачите, ви кажете, що позвоните зразу до Кіцула. Просимо вас включити громку зв'язь, і ми хочемо послухати. Я розумію, що це важка робота і важке питання. Це якщо треба було, давайте завтра. Хочете, я завтра тут, я староста тут. Ми сьогодні визвали поліцію, Все, вони так. заміри роблять, дадуть все нам в письмовому вигляді. Якщо треба, я завтра тут. просто 9, 10 дзвоню до мера, дзвоню до Анатійчика, до заступників і до Кіцула, вони приїжджають сюди. Тут був, якщо ви кажете, що ви завтра приїжджаєте сюди, значить 9, чи я 8, чи У 10. кожного робота є, ви самі знаєте, що ми вже збиралися скільки разів, Я що... знаю, гроші всі вже до кінця. Ну, значить, добивайте це до кінця, я не маю нічого проти. Я тут не приділяв просто ніяк. коли ми їхали, Так. жінки робили дорогу, жінки.
Не було ні утрамбовано, ні одна Я яма, їх завертав нічого. 10 разів, вони не знають, я І- завертав їх по 10 разів. І тепер їду Ідуть, далі. ідуть, сиплять асфальту і решта смола. Сиплять чуть-чуть і смола. Все тако стерче. Можна мені ще сказати? Кажіть. Дивіться, ви по телефонній розмові обіцяли, сказали, що начальник автодору повідомлений, Так. мер повідомлений, і ви обіцяли до 1 числа зробити ямковий ремонт. Так. І ці всі пласти ви сказали, що будуть вирізані і вставлені. Але ще до 1 числа скільки часу Ну, пройшло? дивіться, що. Не уточнили, який рік може. Ну давайте туди Це зустрічаємо. ви обіцяли. Я не можу обіцяти, бо я голова, я староста. Я не можу Але ви сказати, казали, що що всі асфальт. Ну всі це друге питання. Це друге питання. до Всі першого повідомлення, але я не можу сказати, що це я казав, що зробив. А ви можете Я- машину поставити на об'єкт і з нами поговорити? Давайте йдемо туди. Так. Або ми відійдемо. Нічого, як є фонд, туди йде запрос. Виділяються кошти. Але якби його не будемо просити, він начальника ОТ, А нам кого просити? Я жінку свою буду просити, вона мені не зробить дорогу, наприклад. Розумієш? Бачимо по закону все, це ж ми не бикуємо і не кажемо, що такі вже і це. Хочемо, би була дорога. Як не цього року, так тендер виграває на другий рік і є. Йде в фонд цього, забув, як вже називається. Зробили фонд, який має вже 90% доходу з цих податків і тому подібне, перевели усі гроші. Звідти можна подати заяву, щоб зробили дорогу. Не цього Закінчений ремонт. Так. Закінчений вже Ну, ремонт. в принципі, так. Цей не ремонт не закінчиться. Ні, дорога по документах як іде. Ви ж не казали мені, ніхто не давав підписувати, я з ними не спілкувався. Алло. розумієш, в документах не пише типу конкретики. Там просто, наприклад, у тендер, коли виграє, там сроки, наприклад, іде за 1 рік. Має рік. У нього немає, наприклад, конкретної дати, що, наприклад, за липень він має зробити там, наприклад, стільки метрів. Це так, ми не кажемо, що зробити нам за день чи за два. Ми Так, вже ми скільки хочемо просимо просто просто. дороги. Я думаю, що вам неприємно це. А мені як мами, я день у день їду. За добру цю презентацію було, нам 3 села, день у день, день у день. Я навіть нікому не сказав і не заборонив. Хлопці, правильно, мені знаєш, куди начальник сказав, якщо не будемо стукати, то не будемо великі. Просто хотіли узнати, чи дорога здана вже Мені ніхто не експлуатацію. доложував, і ніхто мені не казав, а ці куски мали робити. Кажу вам відкрито. Я запитав, скільки він каже, зайнятий асфальтоукладчик у долині чи де, освободиться, ми сюди йдемо. Але штраф у сумі 1200 А це гривень. Можете відкрити 1395. Ну, вже ви відповідаєте. Ви староста, чи Так, я за комунальні дороги я відповідаю, а за це дорога Прикарпаття. тут відповідає за це? Дорога Прикарпаття. Дорога Прикарпаття. А знаєте, хоч фамілію, кого? На кого писати? Не знаю, бо Що, точно. то тендер виграв? То є Ні, закон. на кого? Не знаю на кого. Хто відповідає за дорогу? То з гостинцем що? Так і буде. Ні, зустрінці ми хотіли, хресна дорога йшла. Ми дорогу йшли, хресну дорогу, то ще через Вошківці. Ми пішли сюди з Чицонзом, поїхали там. Там треба рубати. Там треба все рубати, там проїхати не можна. Щоб там рубати, я будив з отцями, коли у нас була відправа там на Каплиць. Там треба з Белилуя брати і з Красноставцю. Цю сторону, за добру гарантію з тої сторони, аби люди, ти можеш шутрувати. Інакше там нічого не буде. А там тут тунель, відси, там є трошки дорога, то решта тунель. Я їхав з Чицонзом, там не можу. Того ми людей пустили на хресну дорогу через Вошківці. Добренько, все найкраще вам. Все, удачі, Вибачайте, хлопці. що ми вас... Такі питання, хлопці. То, що від мене, я нікого не захищаю, бо я теж їду день у день. А ви, наприклад, можете як від ОТГ написати у цей, як його, фонд? ОТГ може голова дивіться. Ні, я Шумко просто туди голова ОТГ, ми тут збиралися з людьми. Він лічно, люди підписалися, він ці письма розвіз всім. Добре, кажіть. Всім письма розвіз. Облавтодор, адміністрацію, у міську раду скрізь. Роздано було, він, я знаю 100%, що він скрізь роздав. Той Богданович ці письма. Дивіться, погана дорога. Ви можете свій підпис поставити на заяві, яку ми підготували від нас усіх. Підпис, номер телефону, ну, щоб дорогу від Що? заяву, що погана дорога в поліції. Та як ви, типу, Та як ми, заяву та як ми. пишете, як ми написали заяву, Що, наприклад. вас підтримати, що я, Так, що, так, нас я- підтримати. що дорога цей... Погано. Мої букові. Ці дороги, це дороги Прикарпаття, я вже кажу. Я до цих доріг абсолютно. Якщо десь є дорога така, то я можу з вами щось ще подати. Як не ваша дорога, то ви можете написати, щоб вони робили. Ти розумієш, я не знаю, от я дивіться. Я таке знаю, день у день їду. Кожен день їду. Кожен день. Кожен день я їду свою машину. Кожен день. День на той день нема. У мене, наприклад, вівторок має Красноставці, понеділок по округу, середа, четвер Белилуй, середа Красноставці.
А, наприклад, голова ЕТГ може ж подати заяву, наприклад, в Дорожній фонд України, наприклад, щоб виділили фінанси, щоб зробити повністю дорогу. Я знаю, що він зірвати її. проект лічно робив Анатолій Богданович. Своїми силами, своїми рішеннями від ОТГ. Проект експертизу має пройти, бо так сказали, що мало це зробити. Якщо це буде зроблено, це у будь-який час піде дорога робитися. Якщо не буде цих експертизи і цих доріг, голова сам лічно цими питаннями займався. Не буде експертизи і не буде плану доріг, ніхто не буде робити. Якщо не, навіть ці ямкові зроблять, якщо не буде того, то не будуть робити. Якщо б він на тепер вже, бо він недавно, десь 3 місяці назад, тут все робили. Проекти, все відводу, експертизу, мали б робити, подати, коли будуть гроші, ви подати на дороги. Це я знаю 100%, бо ті хлопці робили, і він так людям пояснює. А, наприклад, будуть подавати у дорожній фонд, чи просто будуть свої та їх гроші Ні. давати? ОТГ може лише співучасником бути, то все мало би держава давати. Ну, це, наприклад, от зараз по закону подають заяву в Дорожній фонд України, звідти виділяються гроші, вони кажуть, яку суму, наприклад, зробити, щоб нову дорогу повністю. Ота дорога, там, де на повороті, там 1 400 000 пішло. На той кусок лише. А з'їзд там такий, що я свою машину, виїхати звідти не можу. З'їхати я ще з'їду, отако, як Я знаю, майже що голова перевертати. ОТГ Анатолій Богданович цим питанням займався. І займається далі цим питанням, бо це питання серйозне, це підхід людей, і люди були, і ми збиралися, і круглий стіл був, і з Франківська приїжджали. Це було точно, ми сідали і обговорювали. Він, навіть, я кажу, дав гроші з бюджету міської ради, щоб це все зробити, експертизи і це. Кажу, як це було точно. Це я знаю точно. А що не знаю точно, я не буду казати. Я це знаю точно, бо люди міряли, ходили, у нас з області сказали, у кого буде проєкт і буде все, папері, будуть мати гроші, ми зразу дамо. Ну це так, бо тендер був, виграли тендер. На сьогоднішній день я цього нічого не можу року. більше пояснити. На, Щось до мене є. На 50 тисяч. Буду туди. А 50 тисяч Щось до мене не ще є? можу. Ні, все, удачі вам. Так прийшлося ходить той мурга по сусідах і опитує, і сусіди кажуть, що я дуже погано. Попробуй це прочитати, як це писав писака, що не розбере собак. Але До 1 числа? 200, так, до першого має зробити. І що сталося? Техніка у надвір'ї. Дорожнє покриття не відповідає дійсності. Що ви це взяли? Ну, бачимо, вам Зараз проведемо замір? на вашу як думку. Ну, проведемо. замір. А можна ваше посвідчення? Це що у вас? ID-карта? Так. Так? Я попросив посвідчення. Я вам показав. А скільки ви рапортів написали на цю дорогу? Скажіть, будь ласка. Ви ж тут її обслуговуєте, патрулюєте постійно, по ній їздите. Скільки рапортів написали, що дорога не в належному стані? Що? Попроще, і люди потягнуться. Дякую, не треба до мене тягнути. Але вони до вас і так не тягнуться. 10. Скільки? 10. 10. Ну, по стандартах проходить. Проходить?